35 тисяч вольт уразили 14-річного хлопчика у Черкасах. Підліток заліз на 6-метрову електроопору і дивом залишився живий. Нині він у черкаській лікарні, паралізований, йому ампутували частину руки. Родина увічає, вже витратили всі кошти на лікування єдиного сина і просять про допомогу. Більше від Яни Лимаренко. Ну що, перев'язка? Угу. 14-річний Євген Скопець уже 2 тижні прикутий до лікарняного ліжка. Він із друзями відпочивав на озері біля рідного села Ліплява. А коли повертався додому, вирішив похизуватися силою і заліз на високовольтну електроопору. Каже, не знав, що на неробочу електромережу нещодавно дали струм. Пройшла дуга з лівої руки на праву ногу. Тоді, як торкнувся, то вже відкрив очі, вже на підлозі. Друзі викликали швидку. Євгена, ледь живого, відвезли до Канівської районної лікарні, а звідти до Черкас. Казали електрики, там було 35 тисяч вольт. І при таких враженнях людина не виживає. Лікарі змушені були ампутувати хлопцеві частину руки. В опіковому відділенні кажуть, електротравми через пустощі підлітків – не рідкість. А от наслідки від них зовсім не дитячі. Інколи відбуваються пізніше тромбози судин, втрачаються кінцівки, втрачаються із-за цього сегменти. Ну, в цьому є підступність високовольтної електротравми. Нині хлопець паралізований у тяжкому стані. Крім ураження струмом через падіння з висоти у 6 метрів, він отримав забій внутрішніх органів та перелом шийного відділу хребта. Гострий період, ймовірно, продовжиться ще до 2 тижнів, але попереду дуже тривалий період реабілітації. Це і по наслідкам електротравми, і по наслідкам хребетно-спінальної травми. Там спеціалізована нейрохірургічна допомога. Лікарі дають оптимістичні прогнози. Налаштований на позитив і сам Євген. Він хоче якнайшвидше одужати та повернутися до навчання і спорту. Про свій необдуманий вчинок шкодує і застерігає однолітків. Якщо вам дороге ваше життя і ви не хочете попадати в такі ситуації, як я, не робіть такого. Хотілося б сказати батькам зараз. Бережіть своїх дітей, розказуйте їм. Комусь одного разу хватить, комусь 10 треба розказувати. Щодня на лікування Євгена потрібно близько 10 тисяч гривень. Щоб урятувати єдиного сина, родина витратила всі свої заощадження. Просять допомоги небайдужих. Ми будемо раді будь-якій допомозі, тому що немає більшого болю, чим хвора дитина. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал. Якщо ви можете і хочете допомогти з лікуванням Євгена, номер банківського рахунку та контакти батьків просто зараз можете бачити на екрані. Якщо не маєте чим записати, можете сфотографувати на камеру смартфона усі реквізити. Ця інформація також продубльована на сайті 5 каналу у розділі «Допомога».